Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації. Ми можемо дуже швидко проїхати вдоль Антонівського мосту. Ви кажете, зараз небезпечно там, так? Там було застосування ланцетів. Ланцет, на жаль, він наздоганяє техніку. Так, є певний ризик, але це життя. Пам'ятаєш, ми їхали цією стороною? Так. Давай. Ось ми бачимо інший берег. Він, на жаль, ще окупований. Там ворог. Ось Антонівський міст. І от зараз ми просто як мішень, як на долоні. Вони слідкують. А от, бачите, знищено все. Пробили колеса. Зараз ми просто як мішень. Тут просто небезпечно стояти. 11 листопада 2022 року. Новина про те, що українські війська прогнали окупантів з Херсона, облетіла увесь світ. Люди щастя? Дорослі чоловіки, вони просто ридали від щастя. Але на той момент ще не було ніякої інформації про те, що насправді відбувається в місті. Не віримо. Ми вчора ще думали, що це фейк. Нам випала виняткова можливість. Одним із перших заїхати до звільненого Херсона і побачити все на власні очі та зафільмувати. Разом з нами ті, чиїм розумом та зусиллями звільнявся Херсон. Андрій Ковальчук – генерал, який керує обороною Півдня та розробив план по деокупації Херсонщини. Та Олександр Тарнавський – той, кого після блискавичних перемог на Харківщині призначили очолити український наступ на півдні. Неймовірні відчуття, душевний підйом, щастя, радість. І ми заїжджаємо до Херсона. 256 днів окупації позаду. Дякуємо вам. Херсон – це Україна. Автоцентри вціліли. Херсон же не так лупили. Ми бачимо докази того, що українська армія, українські захисники не бомблять свої ж міста. Ми просто, знаючи координати, знаючи про те, що тут знаходиться агресор, ми все одно берегли це місто. Рік тому ми заїжджали, і місто було ціле. І нам здавалося, що для Херсона це вже перемога і закінчення війни для Херсону. Але, на жаль, виявилось, що страшне тільки починається, тому що як ворог пішов звідси, почались страшні обстріли. Після того, як деокупували сам Херсон, ми зараз є свідками того, що одне приміщення розвалене, інше приміщення. Стає питання, навіщо ви це робите, да? Вам Херсон не несе загрози, саме місто не несе загрози для вас. От вам яскравий приклад варварства. Цей епіцентр був цілий, працював, забезпечив життєдіяльність людей. Дуже добре пам'ятаю, як ми проїжджали. Він був ціленький. Ось знімають плакати. Люди самоорганізувались, знімають плакати. До речі, дівчатка, діти – це ж наші всі українці, вони просто поставляли прапори. Десь є бігборди, дівчинка з хлопчиком. І жінка показувала фотографії своїх дітей в полі, а вони затушували, коротше. І вліпили свій прапор, так? Вони ж нічого не можуть зробити свого. Висіли «Росія навсігда», банери. На сьогоднішній день все своє. Здавалося б, да? Просто папірці, але теж мають своє значення. Це передає людям великий негатив і достатньо серйозний вплив на підсвідомість людини. Діти з квітами підійшли. Дякую. Дайте поцілую вас. Здоров'я вам. Хай вас Бог береже. Дякую. Доброго дня. Доброго. Я вчора побачила перший український прапор і розплакала. Які відчуття? Відчуття свободи. Чесно. Я бачу, у вас сльози, так? Не можна говорити. Ми так довго мовчали. Ми на це дуже надіємося, що це все добре, і це не сон, це правда, так. Ми дуже довго чекали. Ми прямо не могли дочекатися, коли прийдуть. Вітаю вас. Слава нашим воїнам, нашим захисникам. Дякуємо їм. Низький уклін. Женіть їх подалі, до бісової матері. Я бачу ваші сльози, це точно. Емоції йдуть назовні. Так, тому що з 24 лютого ми опинилися от в такій ситуації. Напевно, як усі. 24-те, можете пригадати, як все сталося? Вийшла перший день на роботу. Я медсестра. Зайшли зранку хлопці і кажуть, почалася війна. Я кажу, яка війна? Ви що, з глузду з'їхали? Вони кажуть, війна. Я кинула окуляри, ручку і почала чути ці вибухи. Стоячи на парапеті, мені було видно цю хмару з вогню, диму і всього. А ось як вони зайшли сюди, пам'ятаєте? Так, пам'ятаю. Ще був зв'язок. Мені сусідка дзвонить і каже, визирни на балкон, тільки дуже обережно. Я вийшла на балкон, у мене жалюзі все завішано. Я вийшла, з-під жалюзі виглядаю, а вони по кулика йдуть навприсядки. Їх було так багато. А потім зупинився танк чи БТР, я не розумію. І ось цим дулом почав просто по всім вікнам отак-от оглядати. Із всіх цих днів, який вам згадується найбільше? Сьогоднішній. Вчора я ще не вірила, у мене був ступор, у мене був шок. Я думала, що це рашки перевдягнені. А сьогодні дуже боялася. Але коли побачила вас, це все. Це просто. Це очікування стількох місяців. Воно того варте. Дякую вам, хлопці. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Дякую вам! Взагалі хлопцям низький уклін. Ми ніколи не забудемо їх працю. Їх оце все. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Чим ближче ми були до Херсона, тим ворог був далі від Дніпра, від Кривого Рога і навіть від Миколаєва. З'явилося більше цивільного населення в самому Миколаєві. З'явилося більше того цивільного населення, яке проживав в населених пунктах, в селах. Це дало подих для подальшого життя в даному регіоні. Якщо пригадати ці 256 днів, які ви були в окупації, що найбільше пригадується? Інше небо над головою. Темне, мрачне, окупація. От я клянуся, інше небо під цією клятою Росією, щоб вона згоріла повністю і цілком. Пригадуються хатні роботи, пригадуються викопування підвала резервного, фальшивого. В одному підвалі сиділи наші діти, а рядом був підвал, якщо нас прийдуть розстрілювати. От закатка, от бутильок самогона, жріть і ужрітеся, а між ними прокопана катакомба, ход. Ми копали все літо. Ну, готовились, катали закатки. Мы сидели в Антоновке, очень редко выезжали. Каждый выезд это был стресс, мы не знали, вернемся мы к детям или нет. Боже, який гарячий, клас, супер. Дякую вам, дуже приємно. Ще на початку, напевно, третій місяць, як ми були в окупації, ми малювали прапори українські, дуже багато. Весь парк ми розмальовували, писали «Слава Україні». Якщо б хтось з росіян помітив, як вони... Я не знаю, що було. Могли їх забрати, напевно, тому що весь цей час було дуже багато оголошень, що пропали там люди. І ми боялися, але ми просто не могли мовчати, тому що ми дуже сумували. Нам було дуже складно це все пережити. Ви справжні герої. Вони мене молодці справедливі. Пишаємось вами. Бажаю здоров'я. Бажаємо здоров'я. Працюємо нормально. Старлінк, так, роздають людям. На 11 листопада не було електроенергії та зв'язку. Хочеться запитати, як це відбулося. Це наш хід, чи це вони, втікаючи, щось зробили? Це не наш хід, бо ми в цьому менше були зацікавлені. Це було зроблено саме росіянами для того, щоб скрити свій відхід, щоб обмежити місцевих мешканців можливість спостереження або передачі даних. Поставили там по місту 5 точок, щоб люди підходили, підключалися, дзвонили рідним. Дуже життя на деокупованій території треба пристосовуватися. Особливо в перші тижні, тому що світла немає, телефон зарядити нема де. І найголовніше, немає зв'язку мобільного. Тому що окупанти знищують вежі, окупанти знищують дроти. І зв'язку довго немає. Тому розгортаються точки зі старлінками. І люди можуть подзвонити рідним, повідомити, що вони живі. Алло, Наташ. Зник зв'язок. Ну нічого. Я відійшла, напевно, вбік, і він зник. Нічого страшного. Ви з Херсону, так? Так. А дочці за кордон зараз дзвонили кудись? Так, вони там живуть. Як давно вдалося вперше поспілкуватися після подій? Ось зараз. Хочеться ж почути. Не плачте, все вже добре. Ми жили тут весь час, не виїжджали нікуди. Без води, без світла, без газу. І обійдемося. Головне, щоб без росіян. Так. Оце мені більш за все. Скільки ви були без зв'язку до того, як вперше з'явились термінали, і ви вперше змогли дізнатися взагалі, що відбувається? До деокупації 1,5 тижня взагалі не було зв'язку. Наскільки сильним був інформаційний голод? Всі ж без зв'язку, без телефонів, нічого немає, ні інтернет не ловить. Навіть якщо телефон зарядити, його можна було використовувати як ліхтарик, тому що зв'язку взагалі буквально ніякого не було. Тобто виходить, що в момент, коли українці прийшли, у вас були новини двотижневої давнини. Ви не знали, які рухи, які події. 10-14 днів. Коли наші зайшли в місто, ми вже дізналися тільки від людей, які бачили, що наші війська зайшли вже до міста. Можна сказати, один від одного почали вже дізнаватись. Синок, мені треба більше подзвонити по цьому телефону. У мене такий маленький. У мене маленький. Давайте попробуємо вместе. Як його зовут? Андрій. Где-то лежал, конечно, он не... Ну, отправьте ему хоть... Я вас сниму на видео, ему отправлю. И звуковое, да. И звуковое, и видео. Он вас увидит заодно. Андрюша, у меня все нормально. Не переживай. Пока нет воды и света, но скоро все будет. Не переживай. Спасибо, что ты заготовил воды. Вот это я с бочки пользуюсь. Все, спасибо. Будь здоров. Ангел хранитель. Не плачьте. Будет все нормально со временем. Спасибо. Ми бачили результат 11 листопада. А підготовка? Розкажіть про підготовку Херсонської операції. Частиною планування наступальної операції якраз і передбачалось відрізати від шляхів постачання. Стійкість оборони противника заключалася в двох мостах. Це в районі Нової Каховки і Антонівський міст в районі Херсона. Вот точка, с которой отлично виден Антонівський мост. Это возле выезда из Херсона, вот перечеркнутая табличка. И видно, люди наблюдают в бинокль, смотрят на разрушенный Антонівський мост. На самом деле здесь очень опасно, потому что с той стороны работают снайперы, и реально не стоит лишний раз, как говорится, отсвечивать, стоять. Да, да. Здравствуйте. Вот. Скажите, а вы что здесь высматриваете? Наши дачи. Наша дача вот, просто. Вот как раз мы за неделю как переправили. Давайте нас встанем ближе. Выгнали нас отсюда. Мы хотели... И у нас там семьи остались. 3 семьи еще, которые оставались там, не выезжали. Как вас зовут? Володя меня зовут. Володя, а вас? Наталья. Пока там мы просто приехали посмотреть судьбу своей дачи. Типа, да. Да, ну что, жалко же. И там люди же... И нас и так они, там они грабили, от берега или нет? Вот грабили капитально. На наши дачи вывозили просто жах. Просто жах. В некоторых дачах обосновали, жили, а в некоторых просто выгребали все. 99% дачи разграблены. Там ничего нет. Можно посмотреть бинокль ваш? Да, пожалуйста. Это ж у сына взяли. Хотя бы. Присяду. Да, пожалуйста, пожалуйста. Сынок, проходите. Да, вот отлично виден Антонівський мост. Взорванный. Ну, отсюда лучше отходить и долго тут не стоять. Как вы понимаете, специфику работы снайпера, он, естественно, ему требуется время. Если долго стоять, долго быть мишенью, то неизвестно, чем это может закончиться. Жесть, вот так вот. У себя дома, в родной Украине, Мы вынуждены за забором прятаться от снайперов. Держите, дай бог быстрее, чтобы ваша дача вернулась. Да уже как будет, так и будет. Так что ж делать? Берегите себя. Ми вирішили підійти якомога ближче до мосту та спробувати запустити там дрон. Просто під мостом ми зустріли загін військових. І зараз тут проходить робота. Бійці готуються провести розвідку. Ми знаходимося зараз під прольотами Антонівського мосту. Ось той берег, його добре видно. Там росіяни. І тут іде якась робота. Дивись, Дім. Моджахед. Так. Давайте представимо Моджахед. Моджахед – це позивний Даніела Ляшука, боєць зі званням «Народний герой України», колишній футбольний фанат і бойовий командир, білорус, який довгий час жив у Севастополі, а через окупацію і свою проукраїнську позицію був змушений покинути домівку. Відійдіть трохи ближче, там працюють снайпери. Куди ми потрапили? Що це за батальйон? Це група Вендета. Ми не батальйон, ми група Вендета. Яка ваша основна задача, зокрема тут? Зокрема, тут наша задача – це проведення розвідки, проведення диверсій і знешкодження недобитків, що залишилися. У нас такий випадок прикольний був. Приходять два тіла в цивільному з автоматами до місцевого рибалки і кажуть: «Дайте нам човен, ми українці». Ну, тобто все зрозуміло, тому залишені якісь недобитки ховаються по підвалах зараз. Ми трішечки хочемо ризикнути дроном своїм і пролетіти, познімати. Зараз краще цього не робити. Чуєш прихід? Так. От і з кожним приходом воно буде все ближче, ближче і ближче. Ну, я не хочу ризикувати вашим життям. Нам пояснили, що зараз наш дрон може привернути увагу ворога. І той негайно відкриє по нам вогонь. Зараз ми з тобою піднімемося нагору, акуратно. Там будуть снайпери з того боку бити по нам. Тож максимально притискаємося до землі і подивися міст. Я навіть не встиг нічого сказати, як став свідком розвідувальної операції. Дайте каску, дайте броню. На броню. Якщо ти в моєму броніку знімешся, моя бабуся мене розцілує. Бабуся розцілує, це святе діло. В моєму ось броніку. Так от. Ми заїхали просто подивитись міст, називається. Хлопців треба теж. Оператори з нами? Звичайно, я ж. Тобі каска треба? Так, сумніваюся, що вона мене вбереже, але хлопці, там біла ракета з того берега. Знову? Що таке біла ракета? Це може бути і привернення уваги, і старт чогось, багато моментів. А далеко взагалі вони від берега знаходяться? Від берега все, зразу перші будинки. Щоб ти розумів, вони фактично зайняли вздовж берега оборону. І вони спостерігають постійно за берегом. І вони з того боку ведуть просто хаотичний вогонь по Херсону, намагаючись залякати мешканців, що залишилися, і тих, хто повертається, котрі рятувалися від окупації. Отак от. Рівень небезпеки зараз. Ну от дивись, той берег, він прострілюється сюди. Вони можуть довбанути артилерією, вони так роблять. З 10-11. З 10-11, так? Так. Так, ви готові? Так, ми готові. Все, хлопці, давайте, погнали за мною. Так, давайте тільки технічний момент. Ось працюють камери, оператори нікуди не дивляться. Вони не стежать за ситуацією. Я теж з вами балакаю, тому раптом що, ви просто командуєте і нас мордою в асфальт. Так, хлопці, прикривайте на другому. Якщо почнеться якась хурма, я Діму хлопців забираю вниз. Просто щільний вогонь по їхніх імовірних точках, і ми відвалюємо. Все, рухнули. За тобою? Так, швидше. Давай, Дім, швидше. Давай. Ближче до стіни. Ось тут присіли. Дивись, ось тут присіли. І зараз на присядки, щоб не було видно нас з того боку. Найбільш небезпечна ділянка – відкриті прольоти, які треба пробігати максимально швидко. Пішли. Швидше. Швидше. Стоп. Тут завмерли. Контроль. Крию. Тамір, контроль. Ну що, рухаємося далі. Отам уже. Починаючи від берега. Ага, там вони є, так? Ідуть їхні позиції. Вони звідти б'ють. Ми зараз підійдемо, дивись. Максимально близько підходимо. Щойно починається стрілянина по нам. Чи почуєш свист, падай до стіни близько. Почуєш стрілянину, лягай. Я вас буду відтягувати. Пішли. Швидко. Все. Ось там уже все, там уже ворог. Ми піднялися на самий верх, але визирнути – це максимально небезпечно, особливо з камерою, адже відблиски об'єктива можуть привернути увагу, і по нас можуть відкрити вогонь з того берега. Ми нічого й не бачимо тут. Як стало відомо пізніше, ці заходи безпеки не даремні. Менш ніж за півроку на цьому місці було поранено італійського журналіста та вбито українця. Вони мали необережність потрапити в поле ураження. Давай я зніму. Моджахед краще знає, як поводити себе в таких ситуаціях. Він ризикує, щоб зафіксувати Антонівський міст та понтони, по яких бігли росіяни. А ось і наш міст. Ось він. Вот это идет мост. Вот это разбитый. Вот это переправа, по которой россияне бежали. И вот тот берег, с того берега они уже работают по нам. Вот так HIMARS передали привет російським окупантам. Це були, мабуть, перші кадри Антонівського мосту та понтонної переправи з такої відстані. Скоро той берег буде українським. Ми повернемося в Севастополь додому. Іншаллах. Всі громадяни України бачили з новин знов ураження Антонівського мосту. Знов і знов. Це те, що давало надію, давало нам фантазувати і зрозуміти, що щось наближується. Тоді перші почули, що таке HIMARS, що таке Ескалібур. Дальнобойний боєприпас, який дав можливість нам руйнувати їхні переправи, навести максимальному шороху в переміщення цього війська. Стояло питання не знищити Антонівський міст, а пошкодити полотно. Пошкодити його шляхом, скажімо, пробивання отворів. Але противник, коли відходив, він 2 чи 3 прольоти підірвав. Коли вже було зрозуміло, що Херсон не удержать, боячись, що ми перейдемо через цей міст, вони це зробили, тому що якби вони не зруйнували ту ділянку моста, то, я скажу, на перспективу нам би воно сильно допомогло. Я думаю, що Антонівський міст – це буде наступний етап. Сьогодні 13 листопада 2022 року. Так, лишається вичислити колаборантів, зрадників, перебіжчиків. От, і готуватися. Якісь звуки виходи? Це прихід. Прихід, так? Це прихід. Це по нам б'ють росіяни в той бік. Міст не подивишся тут так нормально. Не погуляєш зараз, так? Дім, тільки виходиш тут, хтось все, одразу вогонь відкриває. Вони снайпери на тому березі. Головне під дрон не потрапити. Оце от, що мені реально стрьомно, це дрон якийсь побачити з гранатою. Як тільки я згадав про дрони, нам повідомляють, що бачить ворожий дрон. А значить, ворог нас бачить. І будь-якої секунди по нам може прилетіти. Готові? Так. Зустрічай. Максимально пригнувшись. Перший пішов. Пішов. Відхід, відхід, відхід. Пригнулися. Стоп, стоп, стоп. Пригнулися всі. Пригнулися. Бодя, контроль. Тримаю. Пішли, пішли. Пригнулись. Максимально притисся. Я за тобою. Давай. Максимально пригнувся. Пригнувся. Контроль. Контроль. Тамір, крик. Зрозумів, побіг. Під міст. Хлопці, під міст. Побіг. Все. По машинах і валимо. Бувай. Давай, давай. Поїхали. Сиди вперед ти. Так, давайте, пацани, у нас тут... Поїхали. Розбитий Антонівський міст. Сподіваюсь, завтра приїдемо, знімемо його з дрону. Багато військових не люблять казати слово «останній». Але це був саме останній раз, коли ми бачилися із Моджахедом. Він загинув через півроку під Бахмутом. На моєму телефоні досі є відео, яке зняв Данило. Наступного дня ми за допомогою військових все ж таки знайшли момент та підняли наш дрон над мостом. Антонівський міст. Як змінилася за рік ситуація? Що сьогодні там? З того, що можна говорити? То, що він не використовується сьогодні, це зрозуміло. То, що Ведуть спостереження за ним, звичайно, бо це стратегічний такий об'єкт. Чим він стратегічний? А саме як засіб для переправи. Він же розбитий. Є ж можливості наводити переправи і, як правило, легше наводити переправи біля моста, опираючись на опори. Ми можемо дуже швидко проїхати вдоль славнозвісного Антонівського моста. Ви кажете, зараз небезпечно там, так? Там було застосування ланцетів. Ланцет, на жаль, він наздоганяє техніку. Так. Є певний ризик, але це життя. Там, пам'ятаєш, ми їхали цією стороною? Так. Давай. Зараз я визначу завдання, щоб трошки спостерігали за повітрям. Установкою, так? І попередили вдруг. Міша, постав завдання, хай максимум контроль по повітрю, да, і це саме, щоб мене попередилися трохи. Так, давай. Вони слідкують, так? Я не думаю, що вони слідкують, але виключати не можемо, що десь в повітрі є, допустимо, якийсь повітряний засіб, ланцет, там, чи орлан, чи FPV, дрон якийсь може бути. І це ж не проблема перенаправити на якусь машину. Ну так, коли їде машина, вони... Та ні, все буде добре. Та понятно. Тримайся більш бордюра, там дерева і більш захищені. Це ви сказали триматися ближче до бордюра, тому що тут сторона, яка прикрита будинками, так? Будинками і кронами дерев. Якщо наносити ураження, то крона дерев не дає можливості застосувати FPV-дрон або той же ланцет. Далі, якщо він в повітрі, то він спостерігає, тобто він шукає цель. А крона дерев, звичайно, прикриває. Бо якщо по центру дороги їхати, в нього є більший обзор, він може здалека бачити. Бачите, зруйновані будинки вже. На жаль. Так, на жаль. Ось вже бачимо прольоти Антонівського мосту. І на швидкості проходимо тут і просто дивимось. І тут ми маємо бути швидкими, уважними. Це вже дуже ризикована територія, на жаль. Так, небезпечно. Ось Антонівський міст. І от зараз ми просто як мішень, як на долоні. Ми бачимо інший берег, він, на жаль, ще окупований. Там ворог, розбита техніка, зірвана техніка. Проскакуємо біля мосту. Тут наліво треба, так, за мостом? Так. Бачите. Опори мосту. Знищено все. А там їжі. Давай, ти проходиш. Опа. Так, екстремальненько. Просто Херсон, друзі. Антонівський міст, і тут треба так тікати. Тікати на швидкості. Ось водій давить. Уламків багато, розбитої техніки багато. До речі, така точка просто біля мосту. Найчастіше вони підбивали різними засобами. І ми дуже багато знищили техніки їхні в районі Антонівського моста. І на цій дорозі, і на самому мосту, і біля моста, на під'їздах. Ось попереду розбитий міст. Теж, бачите, тут люди не пересуваються майже. І тут швидкість, головне швидкість. А ось я бачу навіть в полотні, ми, на жаль, не зможемо зупинитися, зняти якісь ракети, я думаю, це гради, мабуть, так? Так, це гради. Бо на цій дорозі елементарно може наздогнати ланцет, може бути гради, може бути артилерія. Кожен проїзд тут – це ризик. Так. Так. Ось бачите, пробили колеса. Добре, що доїхали до цієї точки, бо якщо біля Антонівського мосту, ти просто не можеш зупинитися. Ти зупинишся і машину розіб'ють просто. Зараз тут теж не дуже безпечно стояти, бо відстань від лінії... Скільки від лінії відстань? Кілометрів 5. Тобто сюди долітає все. Тут і безпілотник бачить, і ланцет долітає, і арта долітає, і град долітає. Тут просто небезпечно стояти так. Раніше кожна поїздка колесом, любий осколок і пробити колесом. Протяни за камені і зупинись. Отут зупинись, так. Чому ми зупинилися? Тому що є тут де сховатися, є окоп, бачите? Ну, там. Навіть якщо якась проблема, то чи обстріл, у нас є можливість де сховатися з тої сторони. Під деревами стали для того, щоб виключити можливість спостереження. Це не просто сховався, да? Ти просто вибрав те місце, яке найбільш, скажімо, безпечне. Пане командир, бажаю здоров'я, обстановка в операційній зоні без суттєвих змін. Так, вітаю, здоров'я. Працюємо. Бажаю здоров'я, Михайло. Бажаю здоров'я. Нанесли удар баражуючим боєприпасом по людям, які закапували померлого. Це на цвинтарі було. За 15 хвилин до нас? За 15 хвилин до вашого. Це в Антонівці там, так. Тобто вже ніякої ні моралі, нічого святого немає, розумієте? Люди, які процеси вже відбули, закапували людину, яка померла, там бабуся померла. Ну ось вам і запитання. Хіба це люди? Там загинув хтось? Троє поранених цивільних. На цвинтарі. Він бачить, сидить десь, управляє цим дроном, бачить, що люди закопують. Ну як це називається? Це не люди. Населений пункт Грушівка теж по цивільному автомобілю. Разом згадів автомобіль. Навіщо цивільний автомобіль? Не зрозуміло. До чого доходить цинізм? Це наносити ураження по магазинам, по місцям продажу продуктів, там будматеріалів елементарних. Таке було в липні місяці. Одночасні втрати 26 поранених та 4 безповоротні. 30 чоловік. Це наносило ураження по магазину «Епіцентр» і АТБ там поруч. Війна на знищення нашої нації. Але ми цього не допустимо. На жаль, так є. Тому висновок доб'ємо, однозначно доб'ємо. Так, лівий берег чекає. А це вже приход. Це вже так. Це вже приход? Так. Так, десь там. Там, де ми проїжджали, так? Так. В районі Антонівського моста практично ніхто не їздить. Переміщень майже немає, так. Побачили вони ціль в районі Антонівського моста. За скільки відреагують? Якщо для мінометів, для артилерії, це десь до 5 хвилин. Тобто через 5 хвилин спроможні нанести ураження. Повертаючись до колеса, пробив колесо, кидай машину, біжи, так? Так буде краще. Так, безпечніше. Ну а з машиною треба попрощатися. Херсонці продовжують сьогодні, рік після звільнення, жити в смертельній небезпеці кожного дня. Дуже великих обмежень. Херсонці – це мужні люди. Їм ніхто не заздрить. Херсонцям за рік після звільнення довелось пережити багато. Щоденні обстріли, затоплення після підриву Каховської ГЕС. Але і в перші дні після деокупації проблем вистачало. Після того, як росіяни перерізали електрику, зупинилися насоси, що качали воду. Тож херсонцям критично не вистачало не лише питної води, але й технічної. Людям доводилось набирати воду просто з Дніпра, а інколи навіть з калюж. Ось вода технічна. В їжу не вживати, 10-12 літрів на одну людину. Звідки ця вода? Ходімо. Басейн. І в басейні технічна вода. Ось ви бачите, це був аквапарк, розважальний комплекс, тут проходили дискотеки, свята. А зараз тут зібрали технічну воду, насосами її відкачують. Люди її використовують. Можете розказати? На зимовий період ми не викачуємо її з басейну, оскільки це таке діло, що людям нема чим митися, нема чим. Рішення керівництво прийняло викачувати, а потім розберемося, що робити. Зима ще може і не настати. Дай Бог, щоб вона не настала. Доброго дня. Взаємно. Такие все улыбчивые, такие все доброжелательные. Привет! Привет! Как дела? Спасибо, отлично! У нас тоже. Поздравляем вас! Так, вот очередь несколько сотен людей. Посмотрим, что здесь. О, ты посмотрите, это ресторан! Это ресторан! Дима! Всем привет! Аль Капоне угощает. А, вы угощаете людей, да? Да. Супер! Короче говоря, херсонский ресторан бесплатно кормит жителей. И это борщик. Это курочка, чечевица, хлеб. Молодочек, вы задерживаете очередь. А он вообще-то снимает. Сколько в день вы людей кормите? Даже не знаю. Приблизительно. 500, наверное. 400. Вот смотрите, как прикольно. Люди подходят со своими баночками. вот, со своими тормозками. И здесь домашняя, вкусная, классная еда, точнее, ресторанная еда настоящая. Очередь сотни людей, и это бесплатное. Здравствуйте. Поздравляем вас. Да. И люди просто приходят и бесплатно едят. Вот такое устроили владельцы ресторана. Очень круто, потому что вот это первое время надо пережить. После деоккупации нужно дождаться, когда уже будет свет, вода и все остальные блага цивилизации. Но пока этого нет, люди просто помогают друг другу. Очень круто. Очень заряжает, очень вдохновляет. Херсон на висоті. Херсонці непобідімі. Ви не публічна людина, рідко даєте інтерв'ю. Хочеться трошки дізнатись про ваші особисті почуття. Коли був звільнений Херсон, що у вас було всередині? Яке чувство, навіть як, що щось ми зробили позитивне для нашого народу. Це перш за все. Дали можливість, навіть, тим людям Херсонщини повернутися собі додому. Це друге. І дивлячись тоді від мала до велика. Таке бажання цивільне населення обняти, поцілувати того ж військового, накормити, подякувати. Да, всі обіймалися і цілувалися. Деякі, ну, така радість була, таке враження, ну, дійсно, як перемога. Ну, а чого б ні, це був перший обласний центр. А ми дивимося, як люди реагують. Ох, клас, дивіться, які емоції. Клас, клас. Коли чуєш історії цих людей, розумієш, чому вони так реагують. Як воно бути в окупації? Саме найстрашніше – це коли страшно вийти на вулицю, що навіть немає змоги дитині купити харчування. Ти сидиш вдома, і в тебе що є, стоїть питання, чи ти підеш їжі купиш дитині, і дитина не буде голодна, чи може тебе там десь так пристрелять, чи зґвалтують навіть, ну, я вибачаюсь, ну, треба було одягати там чорну шапку, підходять і там, ой, красива я дівушка, я, ну, на дитячому майданчику, підростки, дівчата сидять, він підходить, ой, красива я дівчинка. Я говорю, ви, будь ласка, йдіть звідси. Починають погрожувати, ти що, тут сильна патріотка? Ти що, провокаторша, жити надоела? Так ти взагалі до підвалу захотіла? Погрожувало, так? Ну, звичайно. Діти, дівчата. Страшно. Дійсно страшно. Це сльози щастя чи... Це сльози щастя і болі, і смутку, і пережитого. А ви можете розказати, будь ласка, ми ж теж не мали сюди доступу і тільки з новин дізнавалися, що в Херсоні відбувається, дуже переживали за вас. І коли був референдум, так званий, фейковий, те, що росіяни називали референдумом, насправді було нічим іншим, як імітацією народного волевиявлення. Бо він проходив в умовах окупації, фактично під дулами автоматів. Тим не менш результат, який оголосили росіяни, нібито 87% за приєднання до Росії. Але як насправді все відбувалося? Про це краще за все можуть розказати самі херсонці. Здесь є хто-то, хто голосував? Ніхто не голосував. Добре, ми бачили відео, де йшла людина, яка відповідає за так званий референдум, і поряд був хтось з автоматом, з військових російських. У нас во дворі, за домом, я бачила, вони просто во дворі принесли урну, 4 солдата, вони пішли в магазин, взяли кофе і ждуть. Жінка з рупором ходила, приглашала всіх голосувати. Вони просто ходили отак от на ринки, ставили свої урни, по дворам ходили, и все. Люди не выходили. Откуда тогда они взяли этот процент? Даже знайомі. Особисто у мене даже є такі знайомі, які голосували. А, голосували, так? Голосували. Знайомі, особисто мої знайомі. Є такі, що голосували. Ну, вони зараз сидять по норам, як щурі. Вони отак от ходять. Ми вже їх матом, особисто я матом крою їх. Мені здається, в Херсоні... Навіть у своєму під'їзді. Мені здається, в Херсоні бути зрадником неможливо, тому що люди тебе самі знайдуть. Так, усі бачать. А от зараз напрошується таке невійськове питання, але ось пройшов рік. За їхньою конституцією це нібито територія Росії, там нібито за їх логікою росіяни. Але місто просто руйнують і щоденні обстріли. Чому вони так поводять себе? Ну, це звичайне варварство, нелюдське відношення до людей. Це не тільки Херсон, це практично по всьому фронту. Вони розуміють, що вони не можуть більше зробити, ніж нашкодити українцям. Змушували спочатку батьків віддавати дітей в російські школи. під загрозою того, що будуть позбавляти батьківських прав за законами Російської Федерації. Багато хто віддав дітей в російські школи. Їм видавали, здається, чи по 10, чи по 5 тисяч рублів на те, щоб зібрати дітей до школи. Забезпечили новими підручниками. Взагалі життя було прекрасне і дивовижне. Але учбового процесу вистачило, по-моєму, тижні на 2. Потім почалися нібито провокації з боку українських фашистів. Дітей відправили на довгострокові канікули. Ось досі у мене, зокрема, племінник-школяр. Вони до 11 листопаду не вчилися. Але сподівалися на краще. Потім почали дітей вивозити. Десь в кінці листопада почали вивозити на відпочинок типу в Крим. Багатьох дітей не вдалося взагалі повернути назад батькам. Деякі батьки поїхали за дітьми. Комусь вдалося повернути дітей, але вони лишилися на лівому березі. Зокрема, у мене родич так поїхав за сином, і вони лишилися на лівому березі. Жодна дитина, яка... У мене у похресника майже весь клас виїхали з батьками нібито на відпочинок в Крим. Вони ніхто не повернувся в Херсон. За кілька днів до звільнення Херсону росіяни оголосили евакуацію, і так званий губернатор Сальдо казав, що це просто на відпочинок. Вони вже все розуміли, так? Я думаю, що не повністю розуміли, що до того як. А за день, за два, може би за 3 дня, це було не те, що вже розуміння, це була просто вже хаотична евакуація того, хто не встиг зробити це безпосередньо. Для нас було це якби маленький сигнал, що місто готується до підриву, скоріше всього. Я думаю, так. Хоча всі розуміли, що, я думаю, що ворог зайшов раз, другий раз тоді вже заходу не буде. Коли вже стало зрозуміло, що щось відбувається, коли вже оголосили так звану евакуацію населення... Ой, це окрема пісня. От про що ви думали? Коли кілька тижнів тому оголосили, що складається небезпечна ситуація... Ми не розуміли, якими взагалі треба мізками думати, для того, щоб взагалі виїжджати на лівий берег. Ми прекрасно розуміли, що це просто депортація. Це програма переселення. Так, як було в Криму свого часу, так і зараз. Це просто депортація. Це просто вивезення живої сили. Я не знаю вже, для чого там, для заселення півночі Росії, для чого. Ми прекрасно розуміли, що ті, хто їде на лівий берег, вони більше не повернуться на правий берег. Ніколи. Кожного дня йшли смс-ки на телефон. Кожного дня. Так, смс-ки по 30, по 50 смс-ок, раш-сімки. Евакуюйтеся, якщо у вас є свій автотранспорт, через переправу, якщо немає автотранспорту, на катерах. Але виходить ті, що на власному транспорті виїжджав, у них був вибір, куди їхати. Чи до родичів, можливо, чи далі там на Крим. Ті, хто виїжджав на катерах, у нас просто одна бабуся повернулася, яка заплатила гроші росіянам, щоб через переправу повернутися назад. Вона каже, під'їжджає катер, зразу в автобуси саджають і вивозять невідомо куди. Навіть не питають, хочуть, не хочуть. Вас везуть в безпечне місце. Як ви думаєте, чому вони так легко проковтнули свою поразку, чи просто роблять вигляд? І я думаю, що це так просто вони доковтнули цю поразку. І це ж втрата доволі таких хороших ділянок місцевості, де вони втрачали свого особового складу чи маленько. Знаєте, як на війні. Сьогодні лучше зробити крок назад, а завтра зробити 2 вперед. Я скажу, на той час вони зробили не крок назад, вони зробили 2 кроки назад, але вперед вони такі не змогли зробити. Вашим супротивником був генерал, якого називають генерал Армагеддон Суровікін. Що ви можете про нього сказати? Ну, ворог є ворог, що можна сказати. Достойний ворог, жорсткий, вміє приймати рішення. На той момент він рішення прийняв. А от його непросте рішення відійти – це правильне рішення? Я думаю, що на той час, мабуть, так. Тому що, знаєте, легко приймати рішення, коли йдеш вперед. Чаще, коли відступати. На той час рішення відійти або відступити – це було рішення таке тяжке, але воно було виправдане. Ви говорите з повагою до ворога. Ну, ми обов'язково повинні з повагою відноситися до ворога, тому що, опять-таки, не вивчивши того, з ким ти воюєш, успіху ніколи не буде. А якщо бачать, що він слабіший, або він дурніший, або ще якийсь, це помилка, на жаль. Давайте правді скажемо в глаза, що це одна із сильних армій світу. Але має честь таку, сказати, що вона має програш на сьогоднішній день. Чому? Тому що сьогодні ми меншими, але якісними своїми діями маємо на деяких ділянках фронту успіхи. І ці успіхи – це ярко виражений успіх як на Харківщині, так і безпосередньо на Херсонщині. Що відбувалось і які були настрої в Херсоні в останні дні перед відступом росіян, краще знають місцеві. В останній день вони просто грабували, вбивали, вивозили людей. От випадок був зі мною. Під'їхала 99-та сіра. Жигулі під'їхали, так? Так, Жигулі. Там були 4 чеченці. Ну, вони не росіяни, не знаю, може і не чеченці, але от не руські. Підскакують до мене, кажуть, ти диверсант? Кажу, який диверсант? Мене все місто знає, ніякий не диверсант. Я звичайний підприємець. А навіщо ти сюди під'їхав? Кажу, купити продукти харчування. Показую документи, вони кажуть, зараз поїдемо в підвал. Повеземо в підвал перевіряти, ти диверсант. Чому ти не евакуювався з міста? Я кажу, тому що в мене тут рідні, тому що в мене близькі, тому що це мій дім. Якщо ти не поїхав, значить ти погано ставишся до Росії. Сідають до мене в машину і каже, скільки коштує твоя голова. Ну я вже зрозумів, що треба тікати. Хотів вискочити з машини, а він пересмикнув затвор спереду, а ззаду мені автомат поставив в бік. Сідай, поїхали в Чорнобаївку. Завезли мене в ангар, виходь з машини. Скільки коштує твоя голова? Я кажу, ні, всі гроші забрали, грошей нема. Каже, так, набридло з тобою возитися, дістає гранату. Сідай в багажник. Я в багажник не буду сідати. Він автоматну шергу мені над головою. Мені довелося в багажник залізти. А що лишається робити? Закрили мене, кажуть, зараз тебе заживо спалимо тут. Я вже, чесно кажучи, сиджу, лежу там в багажнику. Я подумав, що все, зараз згорю заживо. І так безславно, так безглуздо, просто безглуздо. Потім все ж таки пройшло 30 хвилин. Відкривають багажник, виходь. Один каже, так, кінчай його. Ми свідків не залишаємо, вбивай його. І вийшов з цього ангару. Другий лишився. І я з ними розмовляв дуже багато. Кажу, що у вас є батьки, що навіщо вам потрібно моє життя? Ну б'єте мене, вам від цього ж легше не стане. Мені товариш сказав, щоб тебе кінчити, вбити. Я кажу, ну слухай, ну що тобі? Словом пояснював, пояснював. В результаті видно якось от чудом, от на волосинці був. Він каже, ну добре. Каже, якщо ти нікому не скажеш, я говорю, а кому я скажу? Ти в балаклаві, в масці. Каже, ну добре, так, поїхали, сідай в машину. Вивезли мене на трасу, вийшли і все. І на цьому ось така історія закінчилася, от буквально на волосинці від смерті. А яка взагалі мета всього цього була? Пограбувати. Вони грабували. Вони грабували, вони людей брали. Вже останній день. Вони розуміли, що завтра вони звідси вийдуть. Спасибі, що живий, як у них кажуть, так? Так, так, я кажу, чудом лишився. Прикро було те, що це було в самий останній момент. Так. Уявляєте, навіть ніхто б не дізнався. От мене б вбили, все, ніхто б нічого не знав. Це ще було б стільки розслідувань. Жах. Херсон, звичайно, дуже багато тут постраждало. Дуже багато. Так, дуже зворушило. Всі вітають. Пам'ятаєте свої перші метри тут? 11 числа, коли було велике свято, всі були з прапорами, раділи. Де вони набрали стільки прапорців, для мене до цих пір загадка. Практично кожна людина стояла з державним прапором України. Це не дивлячись на те, що ходили, обшукували росіян, забороняли. І до цих пір я собі задаю це запитання, де вони набрали стільки української символіки. Так, це ж треба теж мати сміливість, щоб зберегти. Хтось десь закопував, хтось десь ховав, хтось десь беріг оце. Люди все одно жили надією. Під'їжджаємо до центральної площі, де зараз має бути справжнє свято. Ну, зранку вже люди приходили, плачуть, обіймаються, радіють. Атмосфера, от якась, я такого ніколи в житті не відчував. Всі машини сигналять, люди з прапорами, всі радіють. Клас. Дякуємо. Дякуємо ЗСУ. Дякуємо. Дякуємо за все. Для мене особисто, знаєте, це було щось на кшталт репетиції Дня перемоги України у цій війні. Тому що такої атмосфери більше на деокупованих територіях я не бачив. До речі, в мене таке теж відчуття було. Хотілося б вже, от Херсон, і це відбувалося везде. І в Донецьку, і в Луганську, і в Маріуполі, і в Мелітополі. Щоб це в один день це сталося. Але, на жаль, до цього ще треба йти. Багато роботи. Нам дуже багато роботи. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Це обладміністрація, сама центральна площа. Круто. Слава Україні! Подивіться, яка неймовірна атмосфера. Розтягнули гігантський прапор біля адміністрації. І всі скандують «ЗСУ! ЗСУ!» Наші справжні герої. Ура! Не віримо. Ми вчора ще думали, що це фейк. Ви думали, що фейк реально? Ми думали реально, що це фейк. Приходили люди, казали, це фейк, не вірте. Не вірте, йдіть до своїх підвалів, ідіть і чекайте. А росіяни вчора ще були тут? Ні, були. Ми прятались десь. 4 години ми вже зустрічали наших. А зранку? Ні, не було вже нікого, не було. Казали, що були. Вчора машини почали тут їздити, по головній вулиці. І тут бібікали. Незрозуміло взагалі. Страшно? Так. Як звати? Гарік. Гарік, вже не страшно? Ну так. Слава Україні! І вам! Реакція на українську військову техніку. Дуже важливий момент хочу показати на камеру. Як вас звати? Ірина. Ірина. Що це у вас таке? Покажіть, будь ласка. Дитина малювала фарбами, і ми на нашому мікрорайоні Таврічівському це розклеювали. ЗСУ йде, ЗСУ поруч. Це дитина малювала, розфарбовувала. Дитина малювала, розфарбовувала. Так, це в мене все на телефоні є. Ризикуючи життям, в прямому сенсі, розклеювала в парках, в публічних містах. Слава ЗСУ. ЗСУ близько, ЗСУ йде. Щось ще тут є. Херсон – це Україна. Доброго вечора з України – це теж ми. За такі наліпки можна було життя лишитися навіть, так? А дитина робила, і багато дітей так робили. Це теж така маленька, але надважлива допомога, яка створювала в місті атмосферу. Кожен робив своє діло, від мала до велика. Ми ж не тільки бачили на цих бікбордах, що Херсон – це Росія. Але коли дивимося на стінці, на будь-якому там, не знаю, там стовбу, відповідно, теж наклеєчку, або вже там маленький прапор, або ж терце, то я скажу, це подих і натхнення на перемогу. Так, а що у вас тут? Розкажіть. А це дідусь мій їздив на матч. Він фанат. Це ваш талісман, так? Так. Спочатку ми нікуди не виходили. Потім улітку вже почали виходити. Ну, хоч якось гуляти. Страшно було. Особливо молодим красивим дівчатам, коли проходиш повз. Кілька разів віталися. Мою подругу намагалися там з нею її до себе забрати. В мене в самого товариш знайомий. Він ніякого відношення не має навіть до армії. Просто вони йшли, гуляли ввечері. Годині о 10-й вечора. Їх просто взяли, пов'язали, вивезли. Мішки на голови позабирали. Ось таке ставлення у них було. Мабуть, було страшно на вулицю виходити, так? Жахливо. Усі ми сиділи вдома. По підвалам тягали. Де ви були? Це ми в одній камері були. Ані хліба, ані води. По 3 дні нічого не давали. Кормили вермішелю. А за що вас у в'язницю забрали? За проукраїнську позицію. А як це відбувалося? Ну, хтось дав, я в телеграм-каналі написала там проти них, і хтось зробив скріншот і їм здав. От досі все залишилося. Жах. Ну і всі проміжності, ви самі розумієте. Тобто це все струмом, так? Так. Дуже з чоловіків знущалися. Який жах? АТО або ТРО дуже знущалися, дуже. Кожну ніч підвал забирали, там такі крики. Так, ми взагалі. Дивний стан, коли загальна радість від визволення переплітається зі спогадами людей, які пережили жахи окупації. Багато херсонців заплатили надвисоку ціну за свободу. Тому зараз так щиро радіють звільненню. Подивіться, як зустрічають військових. От коментарі зайві, як люди зустрічають військових. Пам'ятаю, як випадково зустрів вас на площі. З 24 лютого, ну, вибачте, що так сталося, що ми тимчасово відійшли, так? Але з кожним днем, я говорив, став задачу солдата йти вперед, крок вперед робити. Хотілося як скоріше, але, ну, не так виходить, розумієте? Але я вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо, бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. Без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри. Нас Ми віримо в вас. України і в Україну. Ми повернемося. Слава Україні! Ви сказали людям, вибачте, що ми так довго йшли. Кожен день життя в окупації – це страждання. А вони не один день були в окупації. І не просто сиділи, а чекали, боролися. Тому це не тільки наша перемога, ті, хто прийшов, зайшов у Херсон. Це їхня перемога. І я був зобов'язаний вибачитися перед людьми. Ну і подякувати про те, що залишалося, не дивлячись на той тиск, не дивлячись на те, що когось вбивали, когось над кимось знущалися. Але люди трималися, люди робили все для того, щоб перемогти. Слава Україні! Героям слава! Прибув президент. Херсон. Державний прапор взяти! Державний гімн. Особливий історичний момент. Після цього здавалося, ну, ось-ось, дуже швидко, і буде перемога. Ну, таке враження було. І я скажу, це, ну, наверное, було у кожного воїна. І підняти прапор біля адміністрації міста – це як подих для подальших дій. Друзі, ви все бачите самі, яка атмосфера на площі. Це не можна порівняти з жодним святом взагалі. Всі з прапорами, у всіх щасливі обличчя. Подивіться, якщо вийти на дорогу, можна побачити, як проїжджають машини, тут варто просто спостерігати за машинами. Це як окремий вид мистецтва. У всіх прапори, всі сигналять. Приїхав! О, це круто! Всі водії сигналять. Всі люди зібрались на площі. Напевно, 1000 людей. І у всіх посмішки на обличчях. Це клас. Це історичний день, 12 листопада 2022 року. Це вже другий день після того, як росіяни нарешті звалили звідси і більше ніколи не повернуться. Дякуємо! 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 Площа Нескорених, площа Перемоги. Вона вже заряджена настільки перемогою, да? Настільки вона заряджена позитивними емоціями, які відбувалися на рівно рік назад. А що, я думаю, це вистачить на покоління. Саме, напевно, в Херсоні це приклад, як треба відстоювати, як треба боротися за своє, за свою землю, за своє місто. Ну, до речі, просто тут же, от в цьому місці, люди зупиняли танки, просто виходили, лягали на асфальт. Я думаю, коли приймали рішення, коли доповідали Путлеру про те, що треба тікати звідси, важливою складовою якраз це оцей нескорений народ. Люди, які залишилися тут в окупації і продовжили боротися. Бо не треба бути великим психологом для того, щоб розуміти, що кожен мешканець бажає тобі зла. Це лише питання часу, коли ти залишишся тут в землі цій, інші тебе просто не чекає. От ви знаєте, у мене яка думка зараз. Коли ми були тут рік тому, здавалося, що для Херсону вже найстрашніше закінчилося. Здавалося, що цим повітрям ми будемо мирним дихати завжди. Але почалися страшні обстріли. І сьогодні ось навіть так стояти тут, ну, небезпечно. Ми розуміємо, що може прилетіти просто сюди, в будь-яку мить. Бачимо ЦУМ, побитий, вікон немає. Ця будівля напроти, вікон немає частково. А якщо розгорнутися, ОДА прямо в неї ж прилітала. Да, також частково немає вікон. Ми чуємо, чи виходи, чи приходи, що це? Скоріше всього, що виходи, да. Що, може сюди летіти, в принципі? Може, звичайно. Війна не закінчена, на жаль, для Херсону і продовжується. Напевно, це є підкресленням того, що дійсно прийшли сюди, на нашу землю, люди, які втратили людські цінності. Тому працюємо далі, працюємо таким чином, щоб виключити небезпеку для херсонців, для Херсону, бо вони це заслужили, вони цього варті. 11 листопада 2022 року Херсон став вільним. Херсон – це Україна! Місто нарешті зітхнуло з полегшенням. Тоді здавалось, що найстрашніше вже позаду. Але виявилось, що це ще не все. Ворог лишався занадто близько, просто через Дніпро. Попереду був цілий рік тяжких і тривалих випробувань. Дивіться просто зараз. Чим сьогодні живе Херсон? Вижити неможливо. Таке гостре, як лезо. А що це сюди прилетіло? А тут є небезпечно взагалі? Немає жодного місця. Ні для цивільних, ні для військових.